солома здавна використовувалась у побуті українців, але ж з соломи можна не лише виготовляти речі, які нам будуть добре знадобляться нам у побуті, також із соломи можна використовувати різні прикраси і можна робити з соломи картини навіть. І ось такі гарні картини принесла сьогодні до нашої студії Світлана Тарасова, майстриня, яка вже багато років займається виробами із соломи. Світлана Тарасова, народний майстер Національної спілки майстрів народного мистецтва України. Я знаю, що, Світлана, у вас дуже багато всього є з соломи зробленого. І рада бачити вас сьогодні в нашій студії. Ми поговоримо трошки про солому, про те, як можна зробити такі гарні картини зі звичайної соломи. Насправді, дякую. Для мене це дивно. Дякую, що запросили, Юля. Звісно, я вже була, розповідала, звичайно, але дійсно цей напрям, він дещо забутий. Є декілька напрямів з виготовлення соломи. Звичайно, всі ми знаємо, що є капелюхи, які використовують, да, у побуті. Дуже вони екологічно чисті, зараз це дуже популярно. Різні кошики і так далі. І, звичайно, декоративне використання – це аплікація. Ми знаємо, є ще інкрустація з соломою і вишивка навіть є. Навіть вишивка соломою. Навіть вишивка. Я не бачила є, таких робіт. Цікаво було подивитись, але те, що ви сьогодні принесли, дуже вишукані такі витончені роботи. Ось зараз ми бачимо таку даму, і в, ну, капелюх такий у неї, гарна квіточка. Біля неї такий чоловік теж у дуже гарному вбранні, фрак такий в нього. І насправді з соломи, з такого грубого матеріалу, ну можна сказати, що грубий, бо він же з таких патичок такий весь, так, може бути широкий, можна зробити такі вишукані дуже гарні роботи. Так, він досить доступний, доступний може, звичайно, кожної людині, яка захоче побачити прекрасне тим, що поряд з ним знаходиться. Але, звичайно, дуже гарно виглядають, як на мій погляд, це силуети. Тобто ми бачимо, да, от один із напрямків моїх – це силуетне зображення людських постатей. Дуже гарно, надзвичайно. І чоловік, і жінка, такі силуетні роботи, вони, ну, додають якогось шарму такого, витонченості. Ми не завжди можемо в себе вдома побачити такі роботи, особливо, якщо це такий матеріал, от український, так, суто український. Багато людей раніше мали доступ до соломи, зараз немає такого, треба спеціально їхати і дивитися, де ще там є поля такі, де залишки залишилися, щоб собі там нарізати. Ви ж, мабуть, цим займаєтесь. А то не використовується, Юлічка. Якраз та частина, вона досить жорстка, тому треба використовувати між колоском і стерньою. Тобто до того, ще як скосить комбайн, треба пару собі стеблиночок, якщо хочеться попробувати. Але, ну, майстри, звичайно, вирощують самостійно для себе. Я теж вирощую для себе, для своїх потреб, звичайно, тому що треба вибрати дуже багато іде, ну, непотріб, тому що вона ж може бути і бракована, якісь там смужки, попрілі, чи якісь крапочки і так далі. Тому треба вибирати, щоб вона більш-менш чистенька була. Так. Її можна підфарбувати. Ви садите, а скільки треба соломи посадити? Ви знаєте, я вже досить давно посадила таку невелику ділянку, але у мене невеличкий розхід, бо я не плету. Бо багато ще плетуть іграшки, до речі, там всілякі. Я не плету, а на аплікацію небагато йде, так. Важливо тільки вибрати, щоб кольорова гама була. Кольорова гама теж треба обирати. Ніби вона вся жовта, ну, тобто має такий колір. Не яскравий, звісно ж, так, він природній. Але я дивлюся, що ви обираєте дуже тонко і відтіночки, напівтони. Так. Кожна робота у вас тим якраз вона і відрізняється, що вона має такі відтіночки легкі, і солома виглядає ще вишуканішою, настільки гарно. Це спеціально ви сидите, відбираєте, де темніше, де світліше, так? Намагаюся, так. Я взагалі люблю природні кольори, тому я, ну, тут я не фарбувала. Це природні кольори, да, звісно, десь попадається трошки світліше, але це природа так створила. Ось є можливість пофарбувати, якщо хочеться більш насичений жовтий колір, додається сода,
якщо хочеться біліший, то взагалі-то збирають, коли ще колос не достиглий, такий зеленкуватий, або треба відбілювати у відбілювачах, проварювати і відбілювати. Ну, вона при цьому втрачає свій блиск. А, вже не треба, блищить. Треба, да, оцю грань спіймати, щоб вона не наскільки складно, бачите? Так. Ну, якщо ви хочете вже такі роботи, вже, щоб вони виглядали дуже гарно і вишукано, то, звичайно, потрібно попрацювати і над тим, щоб вони і блищали, і так, щоб були гарні, рівні, одна в одну. Ну, насправді, така серйозна дуже робота. От портрет Тараса Шевченка. Я дивлюсь, що він взагалі у вас зроблений з такою любов'ю, з такою душею. Багато ви зусиль доклали до того, щоб все це зробити. Ну, березневі дні, так? І насправді, так, якраз дуже добре, що ви з собою до нашої студії принесли цей портрет. Дуже гарно виконаний. Дякую. Скільки у вас вийшло тут взагалі і соломи, і часу, і от він такий, знаєте, особливий вийшов? Так, часу багато, тому що це все філігранна вирізка, треба було все підібрати, а солому, звичайно, теж. Знову ж таки, підбиралися тони, дуже багато відходу, тому що треба підібрати тон. Тут ми бачимо більш насичений жовтий, але він теж не фарбований, а натуральний. Тобто я вибирала натуральні кольори. Да, це природне. І видно, що тут є і напівтони, бо треба обличчя було показати, але мені здається, найбільше зусиль було витрачено на сам надпис, тому що це його автограф, автограф, так, це його почерк. Так. Треба було повторити і виконати це все дуже так філігранно, рівненько і тоненько. Така дуже тонка робота. Так, скопіювати, так і вирізати. Дякую. Ну, насправді, сподіваюся, що вдалося. Вдалося, звичайно, вдалося. І я дивлюсь, що у вас зараз з'явились нові паспорту, з'явилась основа. На білому тлі це один вигляд, а коли вже такий трошки інший, інший вигляд, то робота вже виглядає інакше. Звичайно, соломка теж вимагає тло особливе, тому найкраще за традицією на бархат, так? Це оксамит. Ну, оксамит, оце зараз у вас є тут оксамит, на оксамитові. Це, ну, це не оксамит. Ні, не оксамит, ні, це просто туш. Це туш, так. На деревині гарно виглядає. І, звичайно, краще обирати такі тони темні, тому що вона гарно акцентує увагу на собі тоді. Ну і, звичайно, матові поверхні підкреслюють блиск, природній блиск соломи. Тут добре, що є скло, бо коли робота виконана просто так і приклеєна і без скла, то, мабуть, вона не буде так довго триматися. Так, це захист додатковий, звичайно. Тут їй вже нічого не зашкодить. Так. Якщо ми захотіли би використовувати так само солому, як ви, наприклад, так? Виготовляти картини, виготовляти різні там об'ємні роботи, так? Ну, у вас більше такі, вони пласкі, але ж можна і, наприклад, об'ємні. Можна, так, можна. То розкажіть тоді, з чого треба почати взагалі таку діяльність, окрім того, щоб посадити в себе вже колоски і мати вдосталь матеріалу. Добре, так. Значить, треба мати, звичайно, оцю частину стебла, яка від колоска до корінця, можна сказати. Треба її обробити, почистити, вирізати колінці, вузлики і залишити собі трубочки. Трубочки потім розгладжуються. Розрізаються? Розрізаються, так. До речі, ми робили минулого року, так. Розрізаються, розгладжуються. Можна розгладжувати праскою, це гарячий спосіб. Вони випарюються і потім розгладжуються вологі. А можна холодним ножицями, ми з вами робили минулого разу. Ось. І потім із цих стрічечок викладається уже той сюжет, який ми вибрали завчасно. Це, звичайно, ось гарно виглядають силуетні вироби, так? Тобто, ну, звичайні аплікаційні роботи. От їх особливість в тому, що ми чіткі контури, лінії, щоб ми мали чітко знати, де нам вирізати, що залишати і так далі. От, звичайно, це все потребує навиків. Ось, але я вважаю, що нічого неможливого немає, аби було бажання, часто
часто натхнення. Це правда. Зараз, мабуть, цікаво було б людям зробити щось таке особливе, не повторювати чиїсь роботи, так? А зробити свою. Ну, наприклад, силует з когось з своїх близьких чи рідних. Можливо, хтось захоче подарунок зробити, можливо, мамі там, так? До жіночих свят, наприклад, так? Так от, як треба зробити силует? Можна зробити, так. Це фотошоп в помощ називається. Зробити силует, затемнити його. Так, так. І оці там контраст, і якраз уже контрастні частини ти використовуєш для того, щоб наклеювати туди соломку. Роздрукувати, звичайно, так, перевести на кальку, тобто напівпрозорий папір, і на нього вже наклеювати ті частини, які ти вже обрав для того, щоб воно було силует. Якщо на кальку це все наклеїти, потім вже ж цю кальку треба зняти якимось чином. Ні, воно тримається, потім висушується ця поверхня вже соломкою, і потім вирізається. Це достатньо нескладно. Вирізається, так, разом з соломою вирізається, так, прорізається, так, щоб це все рівно було і трималося. Так. І ті соломинки, вони будуть одна біля одної щільніше лежати, так, і тоді ми зможемо побачити вже таку тонку роботу. Ну, для того, щоб вирізати такий силует, мені здається, що тут ножиць не вистачить. Треба ще мати гостріший якийсь предмет, можливо, скальпель чи щось таке інше. Можна, звичайно, от витинання є, так, на папері ще таке від мистецтва. Часто використовуються макетні ножі, канцелярські ножі можна використовувати, але я все ж таки... Ножиці? Оце все ножиці ми зробили? Манікюрні ножиці, так. Це манікюрні ножиці. Нічого собі. Можна показати ось цю роботу? Я хочу ближче показати нашим глядачам. Тут є туш. От подивіться, на такій роботі, ось тут ми бачимо візерунок. Бачимо дуже гарну аплікацію, і ця робота виконана в такій дуже техніці, тонкій, я би сказала. Гарні квіточки, на чорному тлі вони виглядають так особливо. До речі, це скіфський орнамент. Угу. Це наш край, він славиться, так, цими надбанням. Кургани, так, і ось це фрагмент скіфського орнаменту. Це огнецвіти, ми бачимо. Тут все символізм дуже представлений яскраво, тому що дві квіточки – це батьки, мати і батько, а бачимо ягідки маленькі дві, це означає, що це сім'я і у них двоє діток. Угу. Ось так раніше, так, вишиваючи на одязі, скіфи зображували це як паспорт був. Можна було, знаючи цю символіку, прочитати, де він родився, де хрестився, хто у нього батько, мати і так далі. Нічого собі. І тут можна було вже стільки ягідок, мабуть, ставити, скільки діток. Звичайно, є так, в родині. Так, так. Угу. Ну так, людина мала собі ось таке. Можна зробити символічну таку роботу, яка стосується вашого роду. Насправді буде дуже цікаво. І знати точно вже, хто там де є. Так. З батьків, можливо, з дідусів і бабусь. Так, звичайно, це більш широке зображення може бути. Тут просто фрагмент. Так, я побачила, зобразила такий невеличкий орнамент. Я співпрацюю з музеєзнавцями Нікопольського району. Ось там краєзнавці, дуже, дуже багато там надбань. Ось, і, звичайно, вивчивши, зробила таку пробу пера. Але мене це дуже цікавить тема, і я сподіваюся, буду її розвивати. Ви знаєте, настільки цікаво, Світлана, треба продовжувати. І це і цікаво з точки зору історії, і з точки зору історії нашого краю, так? Так? І ще ви можете використовувати і солому, так? Щоб це все соломою зображувати. Так. Надзвичайно гарно. Звичайно, в народному стилі, тим більше вони виставлялися, ці роботи теж у музеї, і дуже хвально відзивалися. Ну так, звичайно, якщо знати тому ще і історію, як саме можна розкласти роботу на чи на папері, чи то просто буде на картині, наприклад, так, то ми можемо збагатитися ще більше. Не звичайно просто побачити, а ще і дізнатися. Звичайно. Так. І ще ось я хотіла ще показати ближче таку цікаву роботу. Ну, тут маленький хлопчик, це теж може бути як портрет. Це перша моя робота, ну, уже в такому зрілому віці, коли я почала цим більш активно займатися.
Я бачила в ньому свого синочка. Синочок. Так. Бачите, як добре. Він мене надихав. Я не дарма запитала вас про портрети і так. про те, що можна зробити портрет своїх близьких. Так. Ось так можна зображувати когось із ваших рідних. Так, якщо ви маєте таку наполегливість, я думаю, що можна зробити. Ну, і тим більше, якщо є кому надихати. Якщо є ті люди, яких ви любите, то, звичайно, можна зробити і такі чудові роботи. Я вам дуже дякую, що прийшли сьогодні в нашої студії. Насправді, ми і побачили такі гарні роботи, і поспілкувалися з майстром. Це чудово, коли ми можемо знати свою історію, дізнаватись більше, дізнаватись про ті чудові матеріали, які є у нас, якими займались раніше українці. Так, звичайно, не будемо забувати своє коріння, і воно нас буде надихати. Звичайно, будемо розвиватись, будемо робити так. більше, і я так сподіваюся, що ще наступного разу запросимо вас, вже будуть ще у вас якісь роботи, з задоволенням подивимось на нові ваші здобутки. Я буду дуже рада вашому запрошенню. Так, добре, ми зустрінемось з вами вже за декілька хвилин.